Бердичеві продовжуються ремонтно-реставраційні роботи театру. Ця муніципальна будівля за амбітними планами міської влади має відкрити свої двері наприкінці червня цього року, якраз на День міста Бердичева. Щоб це сталося, тут практично щодня працюють одночасно іноді і по 30 майстрів. Будівля майбутнього театру є об'єктом культурної спадщини місцевого значення, як пам'ятка історії. З 1969 року її взято на державний облік. У 2014-му, за висновками експертів, конструктивна схема будівлі непридатна для експлуатації. На той момент приміщенню уже виповнилось 105 років. Його взялися відновлювати. Були проведені заходи по осушенню цегляної кладки, заходів по заміні пошкодження відсирілої деревини, по вогнезахисту дерев'яних конструкцій, заходів для несучої здатності стін та фундаменту будівлі. У 2013-2014 роках за 518 тисяч гривень з міського бюджету розроблено робочий проект реставраційно-ремонтних робіт з відновлення функцій театру. Тоді провели його комплексну державну експертизу, відвели земельну ділянку у постійне землекористування і організували відкриті торги. Підрядником стало ТОВ «Артхаус». З березня 2015 року виконувались будівельно-монтажні роботи з розкриття конструкцій, підсилення фундаментів та простінків, ремонт існуючих зовнішніх та внутрішніх стін, влаштування горищного перекриття, улаштування покрівлі, систем водостоку, заміна вікон, утеплення стін, зовнішнє опорядження, обрамлення вікон та дверей, фарбування. Разом із цим у майбутньому театрі змонтували газове обладнання котельні, якої раніше в будівлі не було. Для цього провели систему газопостачання, опалення та вентиляції приміщень, дренчерну систему пожежогасіння. Театр обігріватимуть нові потужні котли. Один резервний, два інші цілком справляються уже зараз із обігрівом приміщень. Вмикають їх для того, щоб свіжий ремонт підсихав. Встигли тут попрацювати і над внутрішнім оснащенням та оздобленням. Поклали гранітні та паркетні підлоги, зробили декор стін та колон, провели монтаж системи звукового обладнання. Завдяки інвестиційній програмі Державного фонду регіонального розвитку значну частину ремонтно-реставраційних робіт театру проводять за державний кошт. Спрямувати ці гроші на інші галузі та навіть на оснащення театру меблями, пояснює пані Олена, не можна. Тому їх максимально використовують у відновленні будівлі театру. Так, у 2015 році було профінансовано та виконано робіт по об'єкту на суму 8 мільйонів 399 тисяч гривень. В тому числі за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку 5 мільйонів 194 тисячі, за рахунок коштів місцевого бюджету 3 мільйони 204 тисячі. В 2016 році відповідно 11 мільйонів 723 тисячі, в тому числі за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку 7 мільйонів гривень, за рахунок коштів місцевого бюджету 3 мільйони 723 тисячі гривень та 1 мільйон гривень за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам. Наразі будівельна готовність об'єкту становить 73%. Залишкова вартість проєкту складає 7 мільйонів 669 тисяч гривень. На завершення робіт з міського бюджету виділено 2 мільйони 700 тисяч гривень. Решту коштів очікуємо на виділення найближчим часом з Державного фонду регіонального розвитку. Та на цьому витрати на муніципальний театр не закінчаться. Наприкінці 2013 року у місті було створено благодійний фонд відродження театру у Бердичеві. Його мета – зібрати кошти на устаткування, одяг сцени, гардини, крісла, стільці, меблі для робочих кабінетів, буфету, гардеробу. Та поки від благодійників фінансів не надходило. На сьогодні, згідно нових вимог, у приміщенні майбутнього театру закінчено облаштування вбиралень. Зокрема, май туалетів для людей з обмеженими можливостями. Зробили для них і спеціальний під'їзд. У глядацькому залі на 400 місць для візочників передбачені окремі місця. Матимуть комфортні умови і актори. Гримерки зроблені також по таким останнім уже вимогам з санвузлами, з душовими кабінами, з місцями для кожного індивідуального актора, костюмерні, декоративний цех. Все створено для того, щоб робота колективу була максимально комфортною. З
Сцена театру має 14,5 метрів ширини, 7,5 глибини і 13 метрів висоти. На ній буде 17 штанкет для одягу сцени, а також серйозне освітлення і озвучення. Цим уже займаються провідні фахівці в Україні. На подвір'ї театру планують облаштувати фотозони та встановити фонтан. Олена Петрівська каже, поки у місті вивчають досвід міських муніципальних театрів України, щоб зрозуміти, як працювати далі. Багато залежатиме від обраного напрямку роботи, бо до кожного із них є свої вимоги. Тому за штатний розпис говорити ще зарано. Але вже відомо, театр у Бердичі працюватиме не лише у класичній формі. Тут вируватиме життя, займатимуться діти, молодь. Багато полеміки на тему, потрібен Бердичеву театр чи не потрібен Бердичеву театр. Я думаю, ми з часом доведемо тим життям активним, яке буде в цьому театрі, що театр дуже дійсно потрібен. Тут будуть і діти в своїх дитячих студіях, і молодь в своїх молодіжних театрах, і дорослі люди. Театральну трупу у Бердичеві можна зібрати із справжніх професіоналів. У цьому переконана керівник театрального гуртка міського центру позашкілля. За 23 позашкілля стільки випустилось моїх учнів, які є вже професійними акторами театру і кіно, що, будемо казати, в Бердичеві трупа театральна вже є. Всі дзвонять, всі питають, всі хочуть грати, всі хочуть бути саме в нашому театрі. Аматори і обдарована молодь Бердичева до відкриття театру уже готують виставу. Назви не називають, але обіцяють ставити вистави на новій сцені не рідше, ніж приїжджі театри.